я приїхав з Краснодара, у нас немає трейлів, все, що у нас є, це все, що в нас є, це кочки маленькі. І я вирішив, як зробити трейли з них. Просто прыгать сквозь ямок, вылетать. Вот такие ля пробую сейчас. Вот, короче, отсюда сюда. И так само там. Але это, в принципе, дуже легко, бо вони дуже маленькі. И я усложнив задачу. Пригнуть цей, вкатить. И не крутячи педалі, долетить той. И сейчас я прокачу пацана, бо у нас скоро будут трейли. Треба вчитися десь. Та ні, крутить педалі, це хуйня. Давай не крути педалі ще раз. Тут треба менше, але дернути вище. Тоді в тебе буде більше інерції, щоб крутити сюди, і тоді падає скорості туди. Пробуй типу меншу скорості, чим поменше спочатку. І долетіть чим з меншою скоростю, долетіть сюди. А потім, коли вийде, пробуй вище ванік, через передній обов'язково, бо тут дуже мало місця. І коли вже приземляєшся, прямо ж так вжимаєш, типу, байк, і тоді тебе ускоряє ще більше. Тоді буде скорість. Чи менше скорості? Ні, це багато. Ну давай хоча б так. О! Офігенно! Чувак, ідеально. Ти міг тільки що, якщо вжався тут би, на цю дорогу, ти вже долетів би. Помагає, якщо ти їдеш по плоскості і думаєш, що типу, в плоскості є контрклони, і з боку в бок відталкуєшся, як будто від контрклонів. Як в'їжджаєш на них ногами жорсткими. Це ускоряє. Попробуй так само. Може ще меншу скорості, більше банік. О, нормально, давай ще, так само. Оп, є. О, давай. Давай ще раз, почти вийшов. На поворотах не так вяло повертає, так, знаєш. Чук-чук-чук, різко, вжик-жик-жик. Поскользнувся. Ні, фігня, чок, фігня. Знаєш, чим фігня? Ти перелетів. Там дивись, як треба. Там треба іменно не в приземку попасти, а вилетіти вверх, як будто ти летиш на стол. Але в воздусі ти прям силою дотягуєш через передню. Передня дотягнулась і задню вже підтягуєш далі, типу. Ні, фігня. Бачиш, не вистачає. 180, пофіг, що ти вмієш, ти давай там долітай. Оу! Не. Короче, у мене для тебе мотивація. Іди сюди. Є мотивація дві, негативна і там і позитивна, знаєш. Типа я тобі кажу щось там, що я тобі ногу отрубаю, типу, щоб ти долетів. А друга, це, наприклад, от дивись, і це правда. Я тобі, от у мене є 100 гривень в кармані. Це хороша мотивація. Попробуй. В тебе є одна попытка, щоб долетіти сюди в приземку, без крутіння педалі, дам 100 гривень. Типа, реально. Тільки треба, от це мотивація буде для тебе, ти зараз зробиш так, щоб максимум набрати скорості. От зараз ти сам навіть не замітиш як, попробуй. Тільки він долетить, звісно, з першого разу. Але мотивація є. Давай, давай. Ні, чувак, крутить не можна. Бач, все. Не смотивувало 100 гривень. Тяжка не то, що типу, просто прыгнуть, а вкатить так, щоб типу, набрати скорость. Бо на відео не видно, але тут реально ну, жесть, якась менша база байк. І прикол в тому, що ця вся тропа йде вгор. І з такої маленької точки, з такої маленької точки вгор на один так. Дуже важко набрати скорість. Давай, ти... Просто пробуй з'їхати, щоб тебе набрали скорість, вжатися. Це поможе. Ні, бачиш, тебе підривається переднє колесо, давай ще раз. Ти прыгаєш, тебе піднімається переднє колесо, а треба, щоб не піднімалось, давай. О! Уже лучше. О! Дивись, там в тебе фанатки, вже маєш долетіти. Давай, Ілюх. Попробуй вкатити, але з контрклону. Тобто не пригай опять так само, але з контрклону роженись. Давай.
Не прыгай, кати давай. О! Опа! Оу! Е! Стики чуть-чуть, давай. Сейчас и поедем копать трейлы, потом доберешь. Короче, має бути дощ, але даже без дощу ніхто не копає, ми з Ілею пішли покопати двоє. Мені пацанчик допомагає. Не буду до цього знімати, просто покажу, що ми зробимо з цією фігурою, яка в нас зараз. Просто куча землі. Якщо не буде дощу, ми її сьогодні закінчимо, я покажу, як вона буде виглядати. Скажу тільки те, що раніше всі просили. Раніше всі говорили, типу, о, було б класно, ми б копали, якби був трактор. Тобто ніхто не хотів копати, бо не було трактора. А вже є трактор, він привіз нам землю, накопав, і все рівно ніхто не копає. Точніше, хочуть, може. Але не розуміють, якщо ми це не зробимо, хто не зробить. Лохи, коротше. Просто я сніму. О, стань, люльчик, збоку. Оце прильот. Що ти тепер кажеш? Це не можна долетіти? А? Ти построїв розгонку, але ти його звідси. Я розгонку не строю. Добре, ти строїв ці папки. Що ви так? Долети його зі. Бурштин! Карби? Да. Бурштин. Ні, серйозно. Ми строїмо трампліни. Копаємо. Трампліни строїмо. Трампліни. А, трампліни? Да. І бурштин до одного копаємо. Воно ще не готове. Ну так і все. З якої розгонки? Це не строїв, чувак. А що це? Я не знаю, це ще не готове, там розгонка буде строїтися. Якщо я долітаю, ти йдеш копати. Я не буду копати. А що ти мені взагалі кажеш долити? При чому тут копати, якщо катати не можу? Копати не можу, блін. Що ти не знімаєш, блін? Ти копай, нахуй. Дивіш, лопату дати, що? Ти що, блін, ноги ще раз не ламав? Ти знімаєш? Що ти скажеш на це? Ти знімаєш? Та все, знімаю, знімаю. Успокойся, ти знімав чи ні? Що? Оце от. Вон, ще на мене знімаю. Удали його нахуй. Це все відео. Ні, це просто смішно. Нахуй мене пиздий. О, тихо. Ну, я казав з розгонки, то звідти я можу долетіти. Ну, ти не долетів. Що ти скажеш на це? Я тобі казав з розгонки, звідти я можу долетіти. Розгонки нема, я тобі ще раз скажу. Ні, виключи, блядь, я хочу... Ні, знімай. Ні, ну ти строїв... Добре, для чого тоді ця розгонка? Я її не строю, про що ти наче строїв з того. А розгонку ми будемо строїти в кінці, щоб ніхто не вкрався. Все, давай. Що не виходить? Ну, нахуя це все знімаєш? Ну, ми знімаємо про трейли-блог. Ніхто не хоче строїти, а всі тільки приїжджають, кажуть, що я неправильно строю. А в кінці всі будуть прыгати. Я це вставлю. Все? Так сам. Бар. Все. Годину назад приїхав школьник, даже школьники кинули, бросили мені вызов, короче, сказали, что это стол сильно большой, его нереально долететь. Но он очень маленький, я его сейчас все влажное, мокрое, я его долетаю. То есть, когда все высохнет, нужно увеличить два раза, потому что все будет перелетаться. А он сказал ему, покажи или можешь долететь. Мы только что с пацаном, вместо того, чтобы помочь и копать, они только приезжают хейтеры, короче. И мы только что с пацаном расчистили за 20 минут просто разгонку с помп-трека. И я уже не только этот стол, а вот этот долетаю. Все мокрое, я долетаю как-то. То есть, сейчас посмотрим. Пролітається мокре, яким воно буде сухим, я не знаю, треба увеличуватися. А мені кажуть, що воно вже велике. Ті, хто не вміють кататися, копати. Все тут дуже м'яке, прям колії такі жорсткі. Не знаю, чи відео видно на відео, але ми тільки що построїли, от видно все. І воно вже долітається. Ти ж бачиш, що я долітаю, так? Да? Ну, і все, воно мокре, давай. Покажи, які тут колії. Опа, земля грає. Короче, прилітається виліт, переділи виліт.
его мій помощник. Всі, хто пройшли в рівно, коротше, всі, хто катається в рівно, це як то звати? Молодець, Вова, йди помагай. Вова і Артем. Ну, такі помощники. Всі, хто катається, типу більш ніхто. От пацки ще такі великі кольки. Приїхали? Покатаються, але не покопають, так всі. А я копаю, малесенькі помощники зі мною. Я тільки можу. Ще знімаю, як ви. Чо? Давай сильніше, щоб на відео буде, як ти стараєш. Та все видно. Це Ілюха уїхав, і от пацани приїхали. Всі, хто допомагає. А я вже майже зробив речі виліт, бо перелітається цей стол. Що з ним прыгати? Як тобі, Вова, нравиться те, що ми строїмо? Угу. Скільки тобі років? 11? Так. Да. І що, вмієш щось трюків? Ну, так. Да. Саме лише Тейлвіп. Тейлвіп? Угу. Фуджем чи в воздусі? Фуджем. А що таке фуджем, знаєш? Типа на пранікусі. Їхать? Ні, стати. Ногою? Так. Да. І получається в педалі? Покажеш? Ні. Коротше, тут у нас водяру вже розпивають. О, пішла хорошо. Ох, за півон. Завелася хорошо. За півон, коротше. Ми поставили столики. Ну, так сказали, що краще столики, щоб ті, хто катається, біля столики ставили велики і катались. Коротше, ну, блін, я знімаю, то стой тут, якось хочу. Коротше, а ще нам запропонували поставити між дьортами, отут от прям лавочку. А якщо ми тут поставимо, лавочки, виходить, що всюди буде сміття, і між дьортами стекло. Ні, так не можна робити. Лавочок тут взагалі не потрібно. Коротше, виліт якщо зробив. Виліт зробив, він мокрий, сильний. І я все одно долітаю, дуже чуть перелітаю. Дуже маленькі фігури. Я зробив речі приземлення, виліт. І все рівно перелітаю. Вже речі нема куди, треба увеличувати, мабуть. Ну коротше, все класно долітається, але дуже маленькі фігури. Будемо перероблювати. Засинаєш? Да. Добре. Ми тут вирішили з Артемом, щоб тут кинути бучку, зробити ролчик, щоб більше скорості було. І прийшли спати. От накидали, ще зробимо, бо вже темніє більше. Нема що робити, чи з побирку зробимо. І все, на сьогодні. Все. Тут Макс підійшов під кінець дня, допомагає копати. І Паша ще. Я так граю. Паша, що стиш? Дай на відео хоч копай. Ну, кожа по два роки, я не можу покушатися. Ну. Тягуй, поворот, тягуй. Поворот чи подворот? Все, я їду за своїм. Праздничні? В білих носочках. А, кстати, це щоб носки показати білі. Какие носки? Главное, щоб копав. Типу, там пофіг уже з подворотами чи нормальний пацан. Главное, що копають. Пацки помогли, і от що вийшло. Уже такий полурол, коротше. Почти готовий. Тут чуть копались. Все, завтра будемо продовжувати будувати. І зараз вечерю. І піду монтувати відео. Це я тебе зараз вибираю. Чуть, да?